Ви рукавиці мені дайте, що ви стоїте на цей? Руки мені показали і дійшли. А я там ще з тої сторони. Треба було там і стояти. Щось не так, вибачте, будь ласка. Дядя, что такое? Что вопрос? Что это непонятно из-за чего я возмущаюсь? Вопрос в чем, я не понял. Что ты лезешь, что это за ребенок? Вопрос в чем, я не понял. А что тебе непонятно? Показать тебе на камеру, что стоял ребенок с той стороны. Да какой что вопрос, я не справа не понимаю. Не надо быть самым таким хитро сделанным, понятно? Иди отсюда. Иди ты отсюда. Дядя, не кумай, говорю. Давай. Подсказывай. Ну, самое интересное, что он еще и возмущается. Сунул говорит, своего ребенка. Я вас прошу. Уважаемо. И наткнення! Радості, удачі і тепла, на полку любого благословення, щоб вона крізь роки вас несла. Щоб любов'ю ви були зігріті, та життя самого кінця, мир та злагода, щоб огортали в світі, а в душі щоб жив вогонь борця. Я не розумію золотих, ви казали, черві гарні чесні, хутрі, добре, зійшли, прості, з новим роком вас! Шаг назад. Подійдіть. Ще назад. Отходь. Казали, я дійшли. А я там ще з тої сторони. Треба було там і стояти. Потім говорив Європу. Щось не так, вибачте.